пан Антоник – один із тих донорів, який 5 листопада здаватиме свою кров обласному центру служби крові. Це чоловік робить регулярно. Мені це подобається, тому що це здорово для мене, типу для мого організму. І я хочу допомогти іншим людям, дітям. Разом із ним допомагатиме ще 150 донорів і більше десятка тих, які зголосились віддати щонайменше 35 сантиметрів свого волосся. З нього зроблять перуки онкохворим дітям. В середньому потрібно 3-4 донора на одну перуку, але волосся є дуже різним. І воно вже відбирається і по кольору, і по структурі. Тому що є тонше, є товстіша волосина, і вже сортує безпосередньо майстер по виготовленню перук, пажист. Редбранч від проекту «Яніна» у Львові організовують вперше. Його ідейна натхненниця – київська журналістка та телеведуча Яніна Соколова. Жінка нещодавно поборола рак. Ми пробуємо зробити проект «Яніна» всеукраїнським. Чому так? Тому що кожного місяця ми збираємо кров вже протягом кількох місяців у Києві, так само збираємо волосся, і тепер ця акція перемістилася до Львова. Хочемо залучити, більше популяризувати саме донорство серед населення у Львові з розумінням того, що так само донорство крові – це може бути і легко, і не тільки в медичній установі. У хочах допомогти недужим запрошують 5 листопада прийти до Банк-Готелю. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, Західнет новини.